Матч не виявив авангарду, гості почали активніше, проте били зазвичай здалеку і при цьому невлучно. Згодом тернополяни гру вирівняли та теж почали атакувати. В одному із таких випадів м'яч у штрафній краматорців влучив гравцеві із Краматорська у руку, проте цей епізод прийшов повз увагу арбітра. Трохи згодом Нива залишилася в меншості, на дві жовті, а відтак червону картку награв Фаюк. Проте на рахунок у першому таймі це не вплинуло. Після перерви Нива, маючи на гравця менше, не знітилася і навпаки агресивніше заграла у атаці. В одному із епізодів м'яч на межі штрафного знову потрапив у руку суперника і знову суддя порушення тут не побачив. Поки ж господарі зупинилися апелюючи, авангард вийшов у атаку, яку врешті реалізував, повівши у рахунку. Власне, цей епізод і вирішив результат матчу 0-1. Хорошая боевая игра была как со стороны соперника, так и с нашей стороны. Знали, что команда боевитая, играет за счет характера. Очи горели в борьбу, лезли в подкатах. Судья еще не раздавал жовтих карточок. Були вони, не були. Не моє діло це судити. Є органи, надіюся, розберуться з цими моментами, де були. І руки неоднократно. Не по правилах. У нас не волейбол, а в нас футбол. І грають ногами. Руку м'яч знайшов, чи рука м'яч. Та яка різниця? Ми атаку зупинили. Після цього зразу йде момент, і нам ворота забивають гол. Стечення обстоятельств, чи як це, не розумію. Мені жалко тих футболістів, які відпрацювали 95 хвилин, відбігали, відуродувались, старались виграти, бажання сумасшедше, ще в меншинстві –